переживає любителька математики. Серед письменників теж і так звані універсальні люди. Той же Леонардо да Вінчі писав чудові байки та фіксації. Невеличкі гумористичні оповідання на кшталт анекдоту. А про згаданого тобою Омара Хайяма і говорити нема чого. Його рубаї відомі всьому світу. Один з найвідоміших майстрів наукової фантастики – американський письменник Айзек Азімов. Працював професором біохімії Бостонського університету і був блискучим популяризатором науки. Ще один письменник-фантаст – Артур Чарльз Кларк. З відзнакою закінчив Кінгс коледж у Лондоні за фахом фізика і математика. Був відомий ще як футуролог, науковець та винахідник. Сучасний американський письменник Джон Грін, відомий своїми книгами для підлітків, займається відеоблогерством. Разом із братом Генком Джон створив вже 11 каналів різної тематики, в тому числі навчальний канал з короткими відеолекціями не тільки про літературу, а й про історію, математику та інші науки. А головний герой одного із романів письменника «Досить Катрін» – геній математик, схиблений на рівняннях з алгебри. На жаль, саме цієї книги в нашій бібліотеці немає, але є інші, які варто прочитати. «Паперові міста», «У пошуках Аляски», «Провина зірок». Серед українських письменників теж багато хто має різносторонні захоплення. Так, український письменник Микола Вороний був ще й театральним режисером, актором, громадсько-політичним діячем, театрознавцем і одним із засновників Української Центральної Ради. Олександр Петрович Довженко – український письменник, відомий всім і як кінорежисер, кінодраматург, художник, класик світового кінематографа. Існує навіть Державна премія України імені Олександра Довженка, встановлена для відзначення за видатний внесок у розвиток українського кіномистецтва. Відомий український письменник Макс Кідрук навчався у фізико-математичному класі. Після закінчення школи вступив на механіко-енергетичний факультет у Рівненському університеті водного господарства. Вчився в аспірантурі спочатку Київського політеху, а потім Королівського технологічного інституту у Швеції. Як тут не згадати улюбленого автора дитячих детективів Олександра Ісаулова, який за освітою економіст, працював заступником голови Прип'ятського міськвиконкому, потім на інших посадах, зокрема технічним директором Інституту підтримки експлуатації АЕС. Економістом за освітою є ще один популярний дитячий письменник Сергій Гридін. Українські дитячі письменники-фантасти Микитчики Галина і Тарас, які створили серію книг про джмеленя, теж науковці. Пані Галина – кандидат географічних наук, а пан Тарас – біологічних. Я ще довго можу розповідати про письменників, але пора вже подумати про нову тему для нашого бату. Так, любителька математики.